тепер на нашому таймлайні, як у фільммейкерок, не фільми, а реальність. Війна – це дуже архаїчна річ. Звісно, ми можемо дозволити собі говорити про гендерну дискримінацію або рівність, але маємо пам'ятати, що ми в умовах війни. І це про минуле, це не про майбутнє. Є така думка, що завжди зброя приводить до погіршення ситуації жінок, яка є дуже загальною думкою, бо про яку зброю ми говоримо, про автомати чи про ППО. Привіт! Розпочнемо нашу розмову. Я Анна Хвиль, композиторка, музикантка і кураторка. І зі мною Алевтина Кахідзе, художниця. Можеш додати про мене, що я художниця, також я вивчаю рослини і деколи роблю кураторські проєкти. Це все. І Оксана Казьміна, художниця. Я, мабуть, лише би додала, що я також режисерка фільмів. Де ви саме були на початок війни повномасштабної у лютому, і як це для вас сталося? Я можу почати з себе. Я рік тому переїхала в Гаагу, в Нідерланди, і тут працюю в консерваторії і вивчаю саунд-арт, електронну музику. І, власне, проєкт, над яким я вже тоді почала працювати, це була саунд-інсталяція для Слов'янська, пов'язана з темою комеморації і звуку, і взаємодії звуку і пам'яті, і тому як музика використовується для колективної пам'яті, ритуалів колективної пам'яті, як у спільнотах, так і на державному рівні. Ну, це тема, з якою я рік тому приїхала сюди працювати. І була тут у лютому, тож саме в Гаазі, недалеко від, я живу недалеко від Міжнародного кримінального суду, буквально 5 хвилин на велосипеді. Так, була не в Україні, була тут. Я теж була не в Україні. Рік перед цим, перед 24 лютого я поступила на навчання у Штати і була тут теж, коли я була в Києві на зимових канікулах, і в кінці січня, в середині січня повернулася в Штати, і 24 лютого почалось вторгнення повномасштабне. Ну, якщо говорити про мене, то Штати теж трошки поєднані в моїй історії. Я рік займалася тим, щоб побудувати малесенький меморіал на могилі моєї матері в моєму селі. Вона в 2019 році померла прямо на блокпості між окупованою територією і контрольованою територією України, окупованою територією, звісно, Росією. І я зробила цей меморіал восени перед тим, як бути в США. Але я в США вже встигла повернутися, і в лютому я була в Музичах, в своєму селі. Собака моя, Буковський його звати, розбудила. Ми вийшли з чоловіком на крильцо і бачили Гостомель. І ось 24-го я була в своєму селі, навіть не те, що в своєму селі, в своєму будинку, не лишала його до десь 18 квітня. 18 квітня поїхала одразу в Венецію говорити про, що робити з мистецтвом, з російською культурою на бієналі. Трошки теж побула в Європі, змогла зробити декілька робіт там, зробити грошей, тому що в Україні дуже мало зараз грошей на культуру. І от повернулася тиждень тому в Україну, і вчора з чоловіком мали їхати по бульвару Шевченка. Пощастило, що ми мали їхати, в принципі, саме в той час. Я хотіла їхати на суд по Майдану. Я малюю суди по Майдану. І засідання було відмінено. Воно планувалось на 10, аж на лівому березі, в Дарницькому суді.
Тобто вчора день був такий важкий, тобто вчора я нічого не могла робити. Я тут в середовищі Західної Європи інколи не відчуваю, як говорити про війну, так, щоб це не було просто приводом для small talk, бо це, багатьом людям цікаво щось дізнатися про війну, і частина питань, які я там отримую, вони не несуть за собою емпатії. Але, звісно, ніколи не знаєш. Але зараз мені ця тема здається знову важливою про те, щоб пам'ятати, як це було. Бо теж те, що я зрозуміла, що ми не пам'ятаємо, як було з Другої світової, що теж багато дуже країн намагалися бути друзями з нацистською Німеччиною до кінця, багато європейських країн, але потім в нас створилася картинка, що всі тільки те й робили, що боролися з нацизмом, і Франція, і Штати, які теж приєдналися в останній момент і не хотіли цього робити, і що фактично Польща була першою, яка повстала проти нацизму, хоч в неї не було багато шансів виграти. І тут в Західній Європі теж існує таке хибне уявлення, що Україна отримає дуже багато допомоги, що все, що робиться в Україні хороше, це завдяки допомоги. Хоч фактом залишається те, що це лише українці помирають і борються, ніхто не допомогли своєю армією, і це я коротко розказую про своє ставлення до своєї роботи, до і після, і що зараз, мені здається, мені хочеться сфокусуватися на тому, щоб пам'ятати, як це було, що в якийсь момент це було неочевидно, що ми маємо право боротися проти того, що ми боремося, що ми маємо право боротися в такий спосіб, як ми боремося. Мені подобається більше та тема, яку ти розпочала, про пам'ятання. І нещодавно я робила виставку в Парижі, і ця виставка була про генерацію або покоління жінок. І я згадувала свою бабцю, і згадувала свою маму, і згадувала, власне, себе, що ми всі втрьох дізналися, що це є війна. І я намалювала свою бабцю поруч з Бойсом, тому що вони народились в один рік, 21-го року. Вона пішла воювати, і він пішов воювати. Тобто вони були по різні боки. Вона була пораненою, і він був поранений. І вони вдвох мали якось дати раду собі з цим досвідом, що вони отримали. І от я згадувала Бойса, що у Бойса була така робота, яка стосувалася всіх, не знаю, чи правильно сказати це слово, ветеранів або в минулому нацистських військових, які залишилися зі своїми ранами, як і Бойс, та його голова, не просто так в шляпі, тобто там було поранення. І в нього є робота «Покажи свою рану». Нібито він ходив і показував свою рану, і говорив. І я написала великий текст про Бойса і про свою бабцю, а моя бабця не говорила про свої рани. Вона приходила кожного 9 травня і розповідала, яка вона була крута, як все було круто. Я це пам'ятаю, вдягала свої медалі і йшла. А потім з нею стався інсульт, і я сиділа з бабушкою. Я тягала її на це крісло, щоб вона всі потрібні речі робила. Тобто це була важка оця робота, яку насправді роблять наші українські жінки в Італії. Тобто я її доглядала. І якщо хто знає про цю хворобу, коли в тебе інсульт, ти щось забуваєш, а потім повертається твоя пам'ять, то пам'ять повертається із минулого. А те, що там було вчора чи сьогодні, півгодини тому, не пам'ятається. І бабушка почала мені навалювати все, що вона знала про той досвід, про війну. І це були такі жахи, що, я би сказала так, все, що писала Олексійович, але це було так, що людина перед тобою це говорить, не із книжки. Як їх якийсь там, як вона казала, командир зґвалтував дитину, одній із її колежанок, вона працювала в зв'язку. Тобто бабця у мене була дуже крута в тому сенсі, що вона вчилася, як налагоджувати порушений зв'язок. Тобто кудись лізти, там щось знаходити, тобто вона і в фізиці розумілася. Тобто це вона робила. І вона розповідала, що завжди вони були останні
помитися, і чоловіки були перші, і що вони всі такі були брудні. Тобто вона розповідала про війну те, що ніколи не розповідала на 9 травня. Сталося в моїй сім'ї, як бабця, коли вже вона позбавилася всіх цих соціальних якихось, ну не знаю, систем контролю. Що вона має говорити на цих святах? Вона почала свідчити саме мені, її онуці. І просто це наодинці історія. Потім була моя мама. З 2014 року вона залишилася в місті, яке було окуповано у 2014 в квітні, потім звільнена українською армією, тоді це ще називалось Нацгвардія, не ЗСУ. Воно перебувало українським десь з 16 серпня по 20 вересня, потім наші українські військові пішли, і до її смерті, до січня 2019-го, вона перебувала під окупацією. І кожного дня ми з нею говорили. І там була щира розмова, правда, дуже щира. І я маю цей текст великий і малюнки до цього тексту, які свідчать про 5 років її окупаційного, можна так сказати, окупаційного життя. Ніколи б моя мама не свідчила журналісту те, що вона говорила мені. Ну і от я третя цій такої генерації або поколінню жінок, яка пересиділа з 24 лютого до квітня в підвалі, в своїх музичах. І це я теж вела такий щоденник і трошки малювала. Ну, трошки, кожного дня створювала малюнки, і вони розпорошилися по виданнях, по якихось колекціях. Це дуже довга розмова, але ми всі, я маю на увазі моя бабця, моя мама і я, свої історії війни, і я думаю, що художники – це саме ті, хто через те, що ми фіксуємо або текстом, або малюнками, ми можемо продовжити цю пам'ять, тому що воно вивітрюється якимось чином. Я читаю той текст, який я створила з мамою, я нібито заново відкриваю, я якісь деталі навіть не можу розпізнати, не можу їх тримати. Так само і зі мною, коли я сиділа з 24 лютого, коли там світло пропало, скільки його не було, скільки днів, і той щоденник допоміг. І чому ця пам'ять дуже важлива? Тому що вона допомагає нам будувати майбутнє. Без знання, що було в минулому, ми не можемо будувати, тому що уява, вона будується із картинок пам'яті. Людина нічого не може вигадати, якщо в неї нема з чого будувати. Ми не настільки круті, я вважаю. В цьому семестрі взяла спеціально курс «Колективна пам'ять та колективна травма». І от те, про що я останнім часом дуже багато думаю, це про те, що пам'ять – це не якась універсальна величина, і це не пам'ятати все, а пам'ять – це завжди про щось конкретне, і вона видобувається з минулого для того, щоб зробити щось зараз, ну, сьогодні, і для того, щоб використати це зараз. І саме тому це, ну, і важливо, але також і небезпечно, тому що дуже часто це є інструментом для маніпуляцій. Згадати якусь одну подію, не згадати контекст і сказати, що ось. Тобто це така настільки велика розгалужена система, яка завжди у контексті повинна бути. І от тут такий передок з твоєю бабусею, Алевтина, те, що вона забула щось, щоб згадати щось інше, чи дозволити собі просто про це інше говорити, я не знаю, як це відбувається. То я про свою родину думала багато, і в мене навпаки все абсолютно інакше. У мене навпаки якась така колективна амнезія в родині існувала весь цей час, коли батько росіянин і його родичі були у КГБ, якісь із родичів, і він ніколи не був у партії, і був проти він не був комуністом, але ми ніколи про це не говорили, і ніколи я не дізналась в результаті, чому він не був в партії, наприклад. А мама моя, навпаки, вона з такої релігійної, дуже західноукраїнської родини, і вона теж не була в партії, очевидно, але теж ніколи її батьки, наприклад, не ділилися їх досвідом війни, тому що брат моєї мами, він служив у німецькій армії. Я тільки зараз, мені здається, починаю розуміти взагалі, хто я, і
прямо буквально дивитися на історію своєї сім'ї в контексті історії, в принципі, стосунків Росії і України. Для мене все це дуже пов'язано із смертю і такою матеріальною, якби артефактом матеріальним пам'яті, як тіло. Тому що через смерті у моїй сім'ї я багато чого не дізналась і не зможу вже ніколи дізнатися. І всі ці смерті, вони не були через війну, але вони відбулись там раніше, але втрачено багато чого, і оця є якийсь розрив, який я розумію, що це якесь намагання його заповнити постійно було. А зараз це намагання раптом набуло якогось великого сенсу, і в мене стало виходити це, заповнювати ці проріхи, просто вивчаючи історію України і Росії. Я була у Штатах, і на відміну від Європи, те, що ти, Аня, кажеш, що там війна – це привід для small talk, і бо цікаво, як там зараз, а з якого ти міста, а як в твоєму місті, і так далі. І це досить боляче на це відповідати, але з іншого боку, там, де я була, в моєму середовищі, була навпаки повна мовчанка. І це було настільки дивно, бо всюди з'явились українські прапори, але абсолютно не було я в університеті навчаюсь, який вважається дуже успішним, дорогим і класним університетом американським. І він також вважає себе мультикультурним, бо там дуже багато міжнародних студентів, в тому числі з Ірану, із Афганістану, і з інших країн. Але там не відбувається ні оцих всіх розмов, і це теж це була дуже велика ізоляція, і в якийсь момент я перестала ходити на пари і взагалі виходити, і я теж зрозуміла, що втрачається якесь відчуття часу і взагалі розуміння історії. Тобто для мене історія перестала існувати як якісь послідовні події, які відбуваються. Воно просто все стало одною масою. І подумати про себе і про свою ідентичність я вирішила, копаючи могилу на дитячому майданчику і намагаючись просто думати про те, яка тут земля, як це копати фізично, просто навіть не концептуалізуючи це ніяк, просто така фізична дія. І я думаю, що це було це копання могили з дуже великим для мене здивуванням, бо в кінці, коли я її викопала, я нічого в неї не клала туди, я нікого чи ніщо там не ховала, але я зрозуміла, що не існує, в принципі, мабуть, пустих могил, і після смерті нічого не закінчується, бо це стає пам'яттю, і щоб ця пам'ять була, потрібно щось з цим робити. Повинні відбуватись певні ритуали і процедури. Я намагаюся зрозуміти, що я для цього роблю, і де я можу писати тексти, мабуть, чи приїхати назад. Я недавно зробила мікс для радіо з музикою, написаною в українській міграції, там 50-х, 90-х роках, і декілька композиторів, наприклад, Богдан Веселовський, вони мали в заповіті цей рядок «Перепоховайте мене в Україні», що вони померли він помер в Монреалі. І це, знаєте, щось, про що ми чули, що Шевченка перепоховували, ось Веселовський заповідав. Але цей жест, коли люди хочуть, щоб їх перепоховали в місці, до якого вони відчувають теж символічний зв'язок, так, що ніби ти маєш плани на після смерті. Але зараз, переживаючи ось це, тут я теж відчуваю великий рівень ізоляції, що часто, якщо я з кимось говорю, це я свідома, що я маю пояснювати контекст, що це ніколи не є якоюсь вільною розмовою, там, як з вами, людьми, які знають контекст. І мені ця думка теж стала з ними, що якщо б мене десь ховали, я б хотіла, щоб мене перепоховували в Україні. Що це на якісь речі, які не виглядають беззмістовними. Знову ж повертаючись до історії з моєю мамою, як стало зрозумілим, що вона померла на блокпості з того боку, з так званої ДНР. І я все зробила, щоб її тіло мені досталося. Його привезли в село,
Музичі під Києвом. І цей меморіал, він був побудований так, що я відцарапала. Це було дуже важко для мене. Із так званої ДНР, план мого будинку. І я саме з цього плану і зробила таку плиту із железобетону, що нагадує, ну так скажімо, малюнок мого будинку. Дуже точна копія, ну, звісно, що маленька. І тільки такі вертикальні плити із мармура, які показували, де кімнати, де двері. І на них я зробила текстом слова, що ну, ім'я моєї мами, тепер ти тут, і дім твій тут, який тебе тримав. Це про те, що я не змогла приїхати її поховати там би, напевно, вона би хотіла біля свого будинку. Вона ж тому і не від'їжджала. Але от я нібито перемістила цей будинок на кладовище, і це є ідея для мого меморіала. Я зараз настільки намагаюся економити свої сили, коли я відчуваю, що не буде діла, взагалі просто мовчу. Може, це ще одна така непроговорена історія, але я думаю, що в мене є оця можливість щось з цим діяти в мистецтві, напевно. Що коли я вже це пускаю в мистецтво, і от моя остання робота, яку я зробила в Парижі на сцені Центр де Помпіду, коли я відповідаю на одне і те саме політичне запитання з різних позицій. Я обрала туриста, медіатора, файтера, ну тобто борця та садівника. І всі відповіді вони, безперечно, різні. І отак я позбулася у цій ситуації, що в Європі завжди цей малесенький смолток, а тут було, як я пригадую, 45 хвилин на сцені, ну, дали мені цей час. І я скажу, що там дуже багато було відповідей смішних, я вважаю, дуже смішних. Я хотіла, щоб я навіть дозволила собі іронію або дозволила собі сміятися навіть над собою. Я чомусь вважаю, що це завжди така свобода, що ти точно не жертва, ти доволі суб'єктна людина, коли ти дозволяєш сміятися над собою. І я там все це намагалася робити, щоб посміятися разом, але така тиша була просто шалена. Ну, там, я пам'ятаю, було запитання, чи є гарні росіяни, і я сказала, та, звісно, є, як турист. Звісно, є, звісно, є. Але як їх розпізнати? Якщо б у нас було щось типу ковід-тесту, хоча і ковід-тест, false negative, false positive, я думаю, що це дуже смішно, але ніхто не сміявся. Я думаю, що це смішно, тому що у нас дійсно немає інституції, яка би відрізняла їх від тих, хто поганий, а хто гарний. Це була staged, scripted play. Це був перформанс, який був повністю зрежисований. Я взяла такі питання, блокбастери, чи є гарні росіяни, що треба робити з російською культурою, чому українці не здаються, що робити з державою, яка поводиться як терористка, маючи ядерну зброю. Отакі. В 14 в мене їх було. І всі відповіді з 4 позицій, я їх вже назвала, да? Я писала з квітня, тобто це була довга робота аж до самого вересня. І вивчила все, і ми грали з Олексієм Анановим на сцені. І я була захищена, я знала, що відповідати. Ну, наприклад, чи винні росіяни, я пам'ятаю, що з позиції борця я відповідала, so our Russophobia is not strong enough. We are too sweet to Russians, but I'm not a judge, I'm a fighter. От так я пам'ятаю. І коли є поруч садівник, який говорить щось таке дивне, ну, я пам'ятаю, що садівник, чи є погані росіяни, чи всі росіяни винні, я пам'ятаю, що я відповідаю, що коли слизняки нападають на мій салат, то я ніколи відрізняю одного слизняка від іншого. Я просто кажу, що слизняки з'їли мій салат, нема нічого на обід. Оксана, ти вже трохи розповідала про цей випадок копання. Можливо, хочеш розказати ще дещо про, власне, свої художні проекти, як на них вплинула початок повномасштабної війни?
Да, я хотіла продовжити цю тему трошки, про яку Алевтина каже, що не сміялись. І оця тиша у відповідь, вона дуже часто теж була тим, з чим треба було працювати мені там у Штатах. Причому ця тиша вона була у відповідь на будь-що. На мої спроби пожартувати, на мої якісь дуже щирі проекти, якщо це можна так назвати. І потім я зрозуміла, ну, я питалась, я намагалась у людей запитати, що просто це страх, а що ця тиша це страх. А страх це й тому, що вони реально, ну, що люди реально не розуміють, що стає, що відбувається, щоб зрозуміти це типу, ну, щось недоступне тут і зараз для моїх однокурсників, наприклад, в університеті, які там платять кредити за навчання і шукають роботу, чи щось таке. І от ця тиша, вона просто щось таке було, з чим дуже в якийсь момент я почала вже собі задавати питання, що є ціллю тоді, якби з цією тишею тут працювати, щоб нарешті щось почали відповідати, чи краще зосередитись, як Протяг каже, що тепер на нашому таймлайні, як у фільммейкерок, не фільми, а реальність. І що треба, ми не фріфілмерс, вони на волонтерство просто переключились. От, але один проект я зробила, і цей проект саме народився з цієї тиші і з цих от не завдань, а як це реквестів to educate. Я отримала кілька таких запитів, де мені казали, ти могла би, будь ласка, прийти там, щоб нас навчити про те, що таке Україна. Там в клас якийсь там, наприклад, чи на культурний ярмарок, де будуть представлені різні країни, але має бути family-friendly і no politics. І це було після 24 вже лютого. І тоді я зробила, я почала робити серію лекцій, перформансів, які називаються «Сучасна історія України». І там саме завдяки цій претензійній назві, такій, що це сучасна історія України, можна і що ця лекція називається. Я дозволяла собі такі дуже якісь примітивні речі, по типу, що ось подивіться, це країна, це її кордони. Ось це її сусідні країни, це там ще одна сусідня країна. Її часто ще називають так, окраїна, бо схоже чи на Україні. Я намагалася ці якісь речі пояснювати. І це був такий проект, де я користувалася Google картами і включала функцію Street View, і паралельно з цього пташиного польоту, з цього погляду такого пташиного польоту, коли карти це просто карти чи якісь лінії, ми могли просто наблизитись і побачити більш детально, що там і хто там живе, і паралельно включала відео та звукозаписи наших прогулянок з різними друзями і подругами, коли ми гуляли якимись закинутими містяками. Дуже багато з цих прогулянок із Запоріжжя, з Маріуполя, з цих місць, які частково зруйновані або повністю. Да, і це був ось такий цей проєкт, де я намагаюсь думати про географію та історію і про те, чи потрібно когось і чи можливо когось навчати. Ну, я тоді скажу одну річ, що ця тиша я собі відповіла. Не знаю, наскільки це правильна відповідь. Якщо у людей є досвід війни, то воно працює. Я ж була в Косово, і це просто моя найулюбленіша країна. Це просто було щось таке. Я їхала туди і взяла коментар у Діми Кулеби, спитала його, що я маю говорити, що Україна не розпізнає Косово, тому що їхала туди на бієнале, знала, що там буду більше 2 тижнів. Ну, ви знаєте, да, це. І я пам'ятаю, що коли я туди приїхала, просто там всі так мене обіймали, і прем'єр-міністр, я зустрілася з ним, його жінка, просто всі. Це просто якесь таке було, не знаю, всі обіймалися, просто казала, можна тебе обійняти. Ну, а звідти я поїхала в Швецію, мала літак прямо в Стокгольм, і в цей же самий вечір мені треба було пояснювати, чому «Слава Україні» – це не нацистський вислів. Тут, коли почалася повномасштабна війна в лютому, то я якийсь час теж
ні з ким не спілкувалася. Потім поїхала спеціально в Берлін, щоб поспілкуватися з кимось з України, бо тут в мене в середовищі майже немає нікого з України. А потім люди, з якими я почала більше спілкуватися, це теж були люди, в яких країнах були війни. Я згадала про одного свого одногрупника, з яким ми тільки до того трошки перетиналися. Він з Сирії, і якось у нас був такий смолток. Він каже, я приїхав сюди якраз до початку ще одного загострення. І я якось так відкоментувала, як я знаю, люди зараз коментують щодо того, як я сюди приїхала, і кажуть, you must be happy to be here in this time. І це явно, я кажу, it's not exactly what makes me happy. І це те, що я теж тоді схожим чином прокоментувала в цьому форматі смолтоку. І це теж ситуація щодо Сирії. Наприклад, мені здається, ця мовчанка пов'язана ще з тим, що дуже багато ризиків неправильно прореагувати. Знаєте, сказати щось, що тебе ніби поставить в якусь таку роль, в якій ти не хочеш бути, що ти не знаєш, як сказати про це. І це так настільки ризиковано, що ти не береш цей ризик про це говорити загалом, і ти просто мовчиш. І навіть не смієшся, бо може сміятися, це погано. Ну, добре, вони з себе сміються, а чи можеш ти з них сміятися? На цій сцені в Парижі було це запитання, чи не є гендерною дискримінацією, що чоловіки в Україні не можуть їхати? От. І я розклала цю відповідь на 4, звісно, позиції. І турист каже, що говорити про gender equality, гендерну рівність під час війни – це дивно, тому що це дуже архаїчна річ війна. А гендерна рівність – це про майбутнє. Це турист відповідав. От, а медіатор казав, о, як цікаво, прийшла війна, і певні чоловіки пред'явили жінкам претензії, що вони недостатньо боролися за гендерну рівність. А файтер, борець чи борчиня, вона сказала, що я говорила з своєю подругою, з Лесею, це моя подруга, яка зараз воює. От, і ми говоримо, це я розповідаю цю розмову, і що вона каже, Алевтина, скоро буде покращення, вже скоро буде форма жіночого образця в наших Збройних силах. Дивись, у нас буде гендерна рівність, от-от, в Збройних силах. І що мій чоловік мені сказав, Алевтина, тримай бонус, що ти зараз маєш цю свободу, їхати чи не їхати. Все життя я бачив, як тебе утискали. А садівник, звісно, каже, що в моєму саду неймовірна просто річ, що рослини на всілякі способи мають цю variety of gender identification, будь-як. Вони себе показують, і що люди можуть навчитися від них, і що жодної гендерної дискримінації в українських садах немає. Війна – це дуже архаїчна річ. Звісно, ми можемо дозволити себе говорити про гендерну дискримінацію або рівність, але маємо пам'ятати, що ми в умовах війни. І це про минуле, це не про майбутнє. Ну так, мені теж здається, що війна архаїчне, і патріархальне явище, капіталістичне явище. І, якщо намагатись вписати туди фемінізм, то це означає інструменталізувати його під потреби цих процесів. І для мене фемінізм – це швидше не про гендер, не тільки, це також і про гендерну рівність, але також це і про бідність, і про класовість, і про капіталізм, і про колоніалізм. І мені здається, що багато людей в Україні і поза нею роблять зараз цю роботу, саме яка потрібна. Зокрема, якщо говорити про феміністичну діяльність, то для мене було великим розчаруванням на початку і досі, що така умовно міжнародна, що часто означає західна феміністична спільнота, стоїть досі на дуже теоретичному баченні ненасильницького спротиву. І ви, можливо, читали цей маніфест, який вийшов десь на початку літа, де було майже не було, по-моєму, там взагалі не було жодної української феміністки, але цей маніфест був щодо ситуації
російської агресії проти України. І там було феміністки вимагали перестати надавати Україні зброю, бо є така думка, що завжди зброя приводить до погіршення ситуації жінок, яка є дуже загальною думкою, бо про яку зброю ми говоримо, про автомати чи про ППО, так що як ППО може завадити ситуації жінок в Україні, так що як це може впливати на домашнє насилля. І тоді з групою феміністок ми написали маніфест, чому феміністки в Україні виступають за надання зброї, і що це наше право на спротив, що це базове феміністичне право захищати себе. І коли нападник використовує насилля, насильницьке, тобі не лишається вибору, і ти маєш теж захищати себе силою. Мені здається, що це дуже важлива одна річ, яку ти сказала про те, що теоретичний фемінізм це щось те, що, мені здається, відбулося у всіх фемінізмах в принципі, що він втратив практичне застосування в якийсь момент в багатьох. Тобто ця війна показала, наскільки неоліберальні практики захопили, в принципі, всі навіть радикальні теорії. Ми це і з лівими побачили, і з квірами, і з багато з ким і з чим іде. І мені здається, що якщо говорити про фемінізм як про практику, а саме, що це фізична практика роблення чогось, якихось жестів, то дуже важлива робота, мабуть, зараз саме ось в цих аспектах пояснення, чому Cancel Russia – це не дискримінація чи Russian culture, і чому дайте нам зброю – це не агресія і не насильство з нашого боку. У мене є такий малюнок, де стоїть дві війни. Одна війна загарбницька, а інша війна визвольна. Тобто, знову ж, для нас це війна визвольна. І це дуже по-різному, тому потерпають і жінки, і чоловіки в війні, коли ти визволяєшся, захищаєшся. А звісно, якщо говорити про загарбницьку війну, знову ж, ми ж не бачимо російських жінок в Збройних силах Російської Федерації, чи як в російській армії. Їх нема. Тобто, звісно, на нас йдуть чоловіки. А в українській армії жінок дуже багато. І якщо говорити про те, що Україна переживає, у нас гинуть як чоловіки, так і жінки, і потерпають як жінки, так і чоловіки. Тобто тут, на жаль, треба от те, що ти говориш, розуміти, що російська культура, якщо заканцелована не дискримінація, так само, якщо говорити про війну як патріархальну річ, то знову ж розділяючи, що це за війна, визвольна чи загарбницька. Це після 2019 року я збагнула одну річ, що моя бабушка, от про яку я вже сьогодні розповідала, вона говорила українською в Донецькій області, а мама ніколи не говорила українською, і я ніколи не говорила українською. Тобто я вивчила цю українську, і мій брат, коли окупація відбулась в моєму містечку в Жданівці, він, звісно, в червні приїхав 14-го, він тут, на цій території, він розумний був, він підпав зараз під цю мобілізацію страшну, яка йде в так званій ДНР. І коли йшов з посади Порошенка, ви пам'ятаєте, цей був мовний закон, за який проголосували, і він приїхав такий злий, він настільки був ображений, йому настільки було лячно, що хтось його заставить говорити українською, він її не знав. Розумів, звісно, але ніколи не практикував. І я тоді йому сказала: слухай, а ти не думав, чому наша мама ніколи не говорила українською? Коли вона перейшла на російську, тому що я не думаю, що моя бабушка говорила до своєї дитини іншою мовою, вона іншої не знала. І вони завжди жили разом, вони нікуди не переїжджали з цієї Жданівки. Тобто це настільки шалена історія для мене. Дуже важливо тримати зв'язок з тим, що ти вважаєш правдою. Знаєте, в цьому світі постправди, ніби здається, що може і не існує, ти твоя думка, я інша думка, і це теж. А тут якесь спочатку масштабне вторгнення, можливо, для когось
з Донбасу. Це все було зрозуміло ще раніше для мене от зараз. І що правда є, і якщо ти відчуваєш, ти маєш право діяти відповідно до свого досвіду, навіть якщо ти в меншості. І це мені дає велику впевненість зараз теж говорити якісь речі, які ти знаєш, що вони не викличуть там оплесків серед аудиторії. Ну, але тобі важливо сказати, що ось так, що російські біженці, російські взагалі не біженці. І це якби not nice, але ти це кажеш. Одна із хороших речей, які відбуваються, чи не єдина, може навіть зі мною особисто, це те, що я точно знаю, що правильно. В цій ситуації. В мене немає жодних сумнівів, і це надає якоїсь реально сили. Тому що я в себе на Фейсбуці залишила лише одну людину з російських підписників, це фотограф Артем Чернов. Бо мені цікаво, бо він постить фотографії там з цих пунктів, де солдат приймають в армію. Тобто мені просто цікаво, справді, як люди коментують і про що вони говорять. І я в якийсь момент зрозуміла, що ці люди, вони реально не розуміють, що відбувається. Що вони реально не розуміють, вони відчувають небезпеку, хтось тікає, хтось іде в армію, але рівень дискусії, він залишається на рівні бідної, тобто вони не агентні, з ними щось роблять, їх кудись тягнуть, в них немає своєї правди, свого варіанту подій, того, чи як вони можуть відбуватися ці події, чи навіть усвідомлення того, що вони в принципі і є цими подіями, вони їх творять, ці події, і вони можуть їх змінювати і щось якось впливати на це. І це було моїм відкриттям. Фотограф сказав, щоб не судили цих людей, які сідають в автобуси і їдуть в Україну воювати, бо вони, по-перше, дурні, по-друге, не вони це вибирали, а по-третє, ми ж не знаємо, чи оцей автомат в руках цього саме чоловіка вистрілить чи не вистрілить. Як ми можемо зараз про нього говорити, що він там поганий, наприклад. Коментар був такий, що взагалі-то в Україні лише все починається, а в нас, як би там ви не страждали зараз, як би вам погано не було, у вас все починається, а от нас треба пожаліти, тому що нам, вже кранти. Звісно, я їх не жалію і не думаю, що треба жаліти, але я думаю, що це правда, що ми щось знаємо. Я вважаю, що якщо є можливість, треба мріяти прямо зараз. І я зробила декілька робіт, вже немає часу про них говорити, де я мрію. Я вірю, що треба мріяти. Тому що нам не треба ця ситуація, окей, я не знаю, в лапки поставимо перемоги, чи вже нема цієї страшенної ситуації з боку сусіда, що на нас нападають. Мені складно зараз говорити, що це є наша перемога, але мріяти про той час, коли ми просто будуємо, а не захищаємо, я вірю, що треба мріяти. І багато думаю ще про армію зараз. З одного боку, чи має вона бути контрактною чи ні. І от я думаю, що коли вона не контрактна, то там всілякі люди є. І письменники, і жінки, і, не знаю, менеджери, і ті, хто дійсно такі дуже патріархальні, або такі, не знаю, що навіть сказати, навіть це слово можна сказати, войовничі, да? То мені щось здається, що от армія от така, яка вона різних людей будується, то є менш небезпеки, що вона перетвориться на якусь таку дуже праву річ. От захист, якщо говорити в контексті армії, це про те, що це настільки близько до дикої природи, я вже сьогодні про це говорила, що війна – це дуже про інстинкти, про виживання. То мої думки отакі, що ми маємо просто все це пам'ятати, збирати і мріяти, і всі ці симптоми якоїсь страшної ситуації якось знотовувати, щоб згадати їх. І, як ти, Анна, кажеш, і бути істеричкою, якщо треба, і говорити будь-що, навіть тут в Україні, я вважаю, не боятися і бути, може, як ти, Оксана, кажеш, зі своєю правдою, що ти відчуваєш, що це правильно. А там покаже життя, як буде.
що ми маємо право говорити, тому що ми вистояли. Я не хочу виживати в цій країні, щоб потім ще застелити пельку і не сказати те, що я відчуваю і хочу. Отак, я думаю. Мені здається, що теж дуже важливо, ну, бо офіційна історія, вона якби уже зараз записується, да, там, на носії, і там процеси героїзації вже відбуваються. І те, що я бачу, що, наприклад, Бабель, вони там щотижня роблять такі невеликі текстові меморіали, згадуючи, да, про людей, які загинули. І там багато, по-перше, і людей, які займаються різною діяльністю, це не лише військові, і там багато жінок і чоловіків. Ну, тобто вже немає такого, що герої, це от зазвичай тільки людина із зброєю і чоловік переважно. Або там, якщо це жінка, то вона там робітниця лише, ну, там в праці може бути героїнею. По-перше, але по-друге, мені здається, що могло би бути важливим, це все-таки тримати руку на пульсі і слідкувати за цими процесами комеморації і героїзації. Бо от зараз, наприклад, точиться дискусія з приводу фірма Бальбек архітектурна вже пропонує якийсь там проект меморіалу Ірпінського мосту. Тобто, мені здається, важливо слідкувати, щоб це не було інструменталізовано і не було, щоб історія не писалася за тими самими лекалами, якась архітектурна фірма чи інститут пам'яті офіційний, який каже, як треба все пам'ятати. Провина, те, що теж змушує мовчати, ну це там про себе можу сказати, оскільки я не постійно знаходжуся в Україні, і я знаю, що моя ситуація більш безпечна, ніж для багатьох людей, що якісь свої думки я там декілька разів тестую, що, в принципі, мабуть, непогана практика взагалі думати, що ти говориш, навіть якщо ти не говориш те, що ти вважаєш правдою. Да. Але мене в той же час радує, що дійсно так багато людей мають свою думку, що це навіть, знаєте, якщо ти трохи втомлена в якийсь момент, і люди тебе якби включають, хтось починає про це говорити, ти починаєш якби відповідати, і тут якби ця енергія, вона генерується вже в процесі. Я би хотіла подякувати, і я думаю, що мені треба вже вибиратися з цього міста в своє село. Я була дуже щаслива і тішилася слухати вас. Дякую. Да, дякую. Було дуже приємно поговорити.